Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 15 січня. Сьогодні у випуску. Відкритість генпланів – удар по корупції. Обласна влада закликає посадовців розробляти містобудівні документи разом із громадою. Відстежувати рух сумських маршруток відтепер можна через мобільний телефон. На Сумщині з'явився культурний острів. Мета проєкту – вшанування людей мистецтва. Відкритість генпланів – удар по корупції. На цьому вкотре наголошують сумські облдержадміністрації та закликають посадовців усіх рівнів не нехтувати законним правом громади брати участь у плануванні генеральних планів територій. Уникнення широкого обговорення містобудівної документації, неврахування громадської думки при плануванні території населених пунктів – такі звичні порушення прав громадян. Планування і забудова території міст повинна бути в інтересах людей, в інтересах територіальної громади, де це відбувається. Проєктна документація, містобудівна документація повинна відбуватися за участі територіальної громади і бути після її затвердження її власністю. Однак чиновників на місцях це не особливо хвилює. Відвертий суб'єктивізм у прийнятті рішень, незаконні дозволи на забудову чи продаж землі. Догма містобудівних процесів у наш час. Одна з головних причин, кажуть в обласному управлінні архітектури, застарілі генеральні плани міста прилеглих територій. Всі міста і селища забезпечені генеральними планами у різні роки розроблені, здебільшого в радянські часи. Оновлені генеральні плани – це міста Суми, Конотоп, Глухів. Щоправда, і новий генплан зовсім не запорука законності. Прикладом тому засилля мафії в обласному центрі, норми їх розміщення, появи та функціонування почасти поза містобудівними документами. Ця норма, вона в десятки разів перевищує необхідну та яка повинна бути. Це стосується і радіусів обслуговування, це стосується площі торгових об'єктів. У нас на сьогоднішній день вже є надмірна концентрація, особливо в центральній частині міста, об'єктів торгівлі. Найближчим часом оновлені генеральні плани з'являться ще в низці райцентрів. Це, кажуть в обласному управлінні архітектури, дозволить поліпшити контроль за містобудівною діяльністю на територіях та зменшити тіньові корупційні схеми. Анатолій Кравченко, Віталій Старостенко, АТВ. Відстежувати рух сумських маршруток відтепер можна через мобільний телефон. Керівник відділу логістики та зв'язку повідомив, що в тестовому режимі запущено версію GPS-моніторингу громадського транспорту для мобільних пристроїв. Сервіс, який дозволяє слідкувати за рухом сумських маршруток, було запущено у червні минулого року. Користуватися не можна було виключно за допомогою комп'ютерів. Відтепер у тестовому режимі працює мобільна версія GPS-моніторингу. Керівник відділу логістики та зв'язку запевняє, що в найближчому майбутньому сервіс вдосконалять. Найближчим часом пасажири, можливо, ми працюємо над цим зараз, зможуть отримувати навіть інформацію, через який проміжок часу той чи інший автобус прибуде на ту чи іншу зупинку. Конкретно прив'язуватиметься інформація до зупинки. Геннадій Гризадуб підкреслив, що для створення сервісу не залучалися бюджетні кошти. Фінансування взяли на себе сумські бізнесмени. У Конотопі місцеві правоохоронці затримали крадія, який спеціалізувався на підвалах городян. Зловмисник полював на легку здобич, брав все, що погано лежить. В Конотопі різко збільшилась кількість крадіжок з підвальних приміщень. Викрадач нічим не гребував. Виносив із підвалів все, починаючи з їжі. Вечером приїхав, катався просто. Приїхав, поставив велосипед. Утром жена говорить, з'їзди на дачу. Пішов брати велосипед, нету. Замок, як будто, я не знаю, може спеціаліст якийсь скривав, але все на місці оказалося, відкрив, нету, нічого. Завдяки оперативним діям підозрюваного у скоєнні крадіжок затримали. Ним виявився 25-річний мешканець Конотопу, який раніше мав проблеми із законом. У скоєнному він зізнався та пояснив, що крав, бо були потрібні гроші. Зловмисник працював вночі, тож і свідків цих викрадень не було. На сьогодні доведена причетність підозрюваного до скоєння 8 подібних злочинів. Частину викрадених речей він продав за безцінь, а заробіток витратив на свої потреби. Нині триває досудове розслідування. Оперативники вже вилучили деякі вкрадені речі. Після проведення слідчих дій їх повернуть власникам. А любителю швидких грошей загрожує позбавлення волі строком від 3 до 6 років. За інформацією сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в Сумській області.
На Сумщині з'явився культурний острів. Новий проєкт презентувало агентство творчих подій. Його мета – вшановування людей мистецтва. Згідно задуму, кожного року за кількома номінаціями обиратимуться нові мешканці культурного острову – своєрідної зали слави. Культурний острів – це неформальний захід, пояснює організатор проєкту. Він створений творчими людьми для творчих людей. Тому переможців тут немає, натомість є визнання майстерності, досягнень та унікальності митців Сумщини. Тобто це не рейтинг ні в якому випадку, тому що по творчих людей взагалі неправильно придумувати рейтинги. А правильно просто, от є чоловік і він вже віддільна номінація. Сьогодні у нас 7 номінацій будуть представлені перших жителів, яких ізбрав оргкомітет. На наступний рік вони вже виберуть наступних 7, потім ті, ще 7 і 7. І таким образом ми засіли весь культурний остров. Першу візу на культурний острів отримала художниця Ірина Проценко. Але не за живопис, а у номінації «Камерна сцена». За організацію немасштабних творчих подій. Створені нею умови і тепла атмосфера припали до душі мистецькому колу Сум. Вот этой номинации она, конечно же, заслуживает, потому как она предоставила свой дом, как говорится, свою камерную сцену. Это удивительный дом, удивительная камерная сцена. Туда не каждый далеко может попасть, а тот, кто попадает, остается память от этой сцены. Спасибо большое. Я очень растрогана, как всегда, готовила речь, но так как я первая, иногда меня смутила, поэтому речь ушла. У досить оригінальній номінації «Природа не відпочиває» були відзначені Анастасія Конос та її батько Сергій. Талановита музикальна родина теж потрапила на культурний острів. Разноцветные порхают бабочки-стрекозы, праздничные расцветают васильки и розы. За вопросами простые прячутся ответы. Где ты? Где ты? Где ты? Разом з ними прописку на острові отримали поет, художник та перекладач Василь Клименко, музикант-організатор креативних проєктів Тамара Кубракова, краєзнавець і колекціонер Сергій Тихенко, а також фотохудожник Наталія Говорухіна. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. У Сумській муніципальній галереї відкрилася 5-та персональна виставка юної художниці Даші Безкостої. Усі картини дівчина малює пальцями ніг, бо з дитинства прикута до інвалідного візка. В неї тяжка форма ДЦП. Канал АТВ першим зробив матеріал про унікальну дитину і продовжує стежити за її творчістю, бо картини Даші вражають життєрадісністю та любов'ю до усього живого. Експозиція «5 пелюсток» символічна. На більшості полотен – квіти. Улюблена тема Даші. Це її 5-та персональна виставка за 5 років творчості. Здавалося, невеликий проміжок часу, але за цей період про сумську художницю дізнався весь світ. Даша – це героїчна особа нашого міста. Нам дуже приємно, що Дашу знають далеко, за межами нашого міста, знає вся країна, і це приклад небайдужості, широкої душі, щирого серця і ще такого таланту. У вересні минулого року збулася давня Дашина мрія. Її роботи виставили у відомій мистецькій галереї «Пінчук Арт-Центр». Квіти дуже гарно у неї виходять. І подивіться, як вона малює квіти. Вона їх малює відкритими. Відкритими для світу, відкритими зсередині. Оце її душа. Вона відкрита. Навіть багато хто з нас не може собі або дозволити, або не вміє, а вона вміє і може. І оце її відкритість, вона в принципі, вона покоряє всіх. Дізнавшись про талант дівчини, американський режисер українського походження зняла про юну художницю документальний фільм, який здобув перемогу на міжнародному фестивалі. Та Даша Безкоста і її мама не збираються зупинятися. Дівчина вдосконалює свою техніку, займаючись вдома з викладачем образотворчого мистецтва. Попереду нові успіхи. У нас вже графік є запланіраних виставок. Дар'ю приглашають в інші міста виставити роботи. Январь місяць – це Хмельницький міст, май місяць – це Львов, галерея Гері Боумена. Це, кстати, знаменита галерея на рівні Пінчук арт-центру. Хоча мову Даші розуміють тільки близькі люди, дівчина активно спілкується в інтернеті і дає інтерв'ю за допомогою планшету, що подарували їй під час вручення Національної премії «Гордість країни». Своїх однолітків і відомих митців вона однаково вражає щирістю, безпосередністю і милосердям, своїми найбільшими талантами. Ігор Стрельцов, Володимир Спасьонов, АТВ.
На цю годину в мене все. Залишайтесь каналом ITV. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.itv.sumy.ua. А вже за мить для вас прогноз погоди.